У Кам'янському цьогорічний дебютант баскетбольної суперліги, місцевий СК «Прометей», приймав одну з найстаріших команд України з більш ніж 50-річною історією – МБК «Миколаїв». «Корабели» – єдиний вітчизняний клуб, який взяв участь в усіх 28 офіційних чемпіонатах України. Про перебіг поєдинку дивіться далі. Суперники нещодавно вже зустрічалися один з одним, щоправда, в поєдинку товариського турніру «Кубок Прометея». Тоді з рахунком 93-79 перемогли кам'янчани. Однак перед початком офіційного чемпіонату «Миколаїв» підсилився одразу двома високоякісними американськими легіонерами – захисником Робі Давелом та центровим Кервіном Брістолом. Завдяки цьому малюнок гри «Корабелів» мав змінитись. Втім, команді Віталія Чернія не вдалося виграти жодного з періодів у матчі. А також, окрім відсотку влучання з лінії штрафного китка, миколаївці поступилися Прометею майже в усіх важливих статистичних компонентах, зокрема у кількості влучень з гри та триочкових. Впродовж матчу баскетболісти з Кам'янського поцілили 19 китків здалеку проти 5 у МБК «Миколаїв». У підсумку підопічні Карліса Мужнієкса здобули другу домашню перемогу поспіль з загальним рахунком 115-86. Ну, сьогодні був дикий баскетбол, чесно кажучи, в нашому виконанні. Игра практически без защиты с одной стороны. Все мячи, которые большую часть игроки Прометея забили с дистанции, это было без особого сопротивления. Этот результат постепенно шел так, как он должен, как мы планировали, как мы хотели, да, так и он начал расти нашу пользу, да. Ну, Миколаїв, молодці, бойці, боролись. Кращим у складі господарів паркету виявився Ренді Калпепер. Його здобуток – 30 очок, 12 результативних передач, а також 5 перехоплень. Свій наступний поєдинок Прометей зіграє на виїзді 11 жовтня з харківськими соколами. Дмитро Харлов, Максим Агамірзоєв. Новини на Д1.